Чекаємо Касю чи починаємо добрий ранок? Чекати ми не можемо. Починаємо. Доброго ранку! Привітання усім сябрам доброранка. З вами самий розумний зайчик Лесик. І сама лепша дівчинка-ведуча Настя. Дякую, Лесик. Почекайте, Кася, іди. Ой. Докладній паузе, як черепаха. Кася, що ти такой тягнеш? Тобі допомогти? Я тягну паличку чаровную. Ти б ще великий куст притягнула. Нема нічого смішного. Кася, ти що, вирішила погуляти у казку про Пепелушку? Про гэта я не думала. У меня больше серьезные планы. Ух ти, Кася і серйозність. Такого я ще ніхто не бачив. Глядите и не моргайте. Кася берется за вельми серьезную справу. Кася, так не терпится доведаться, что там у тебя за справа. Я хочу продолжить летние каникулы. Ідея, що треба. А ти сама гэта придумала, чи хто підказав? Уяви себе, что сама. Настя, давай трошки отойдем, бо зараз можемо отримати від Касі чаровною палкою по носі чи по ушах. Ні, спочатку Кася розкаже, що вона жадає зробити. І откуль таку велізну палку притягнула? Усё расскажу и покажу, але ви повинні мені допомогти. Я у чародействах не удельничаю. Я тільки науковими методами користаюся. А я з задовольненням побуду маленькой чарівницею. Я и Настя. Может, ті дівчинки не справятся? Лесик, іди до нас допомагати. Мені треба добре подумати. Думай, Лесик, думай. А ми поки що мультфільм поглядим. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторяйте за мною. Настя, ти така молодчина. Поспіла ранішню зарядку зробити. Все, заканчивайте свои зарабки. С чаровной палочкой так нельга. Пробачте, я не ведала, наколькі вона чаровна. Але для гімнастики вона вельми підходить. Я ще її можна у руки путілу огородному дати. Такою палкою чудово на птушок отганять. Сам ты будила огородная, Лесик. Отдайте мне чаровную палочку. Я пойду от вас, лось. Косечка, куди ж ти пойдеш? Заставайся з нами. Так буде безпечно для усіх. Ну, добре, застануся. Только вы мне допомагайте, а не перешкоджайте. Домовились? Домовилися. Розказуй, як ти канікули вирішила подовжити. Слухайте уважливо. Это великий секрет. А ми секрети нікому не видаємо. Скажите, сумленное доброранковское. Самое сумленное. Я вирішила зробити ще один літній місяць у календарі. Ого! Треба неяк утиснуть ще один місяць поміж жнивнем і вереснем. Косечка, а як ти збираєшся це робити? Поки що не ведаю. Лесик, допоможи мені все розлічити. Коли ласка, дайте мне мой самый разумный компьютер. Тримай. Подсказывайте мне, сколько месяцев у года. Це навіть саме маленькі, я ведаю. 12 місяців складають 1 год. А сколько месяцев должится лето? І тут гучно відказують усі глядачі доброго ранка. Тільки 3 місяці. І я гэта вельмі добра ведаю. Тому допоможите мне перетягнуть хотя бы 1 месяц года у лета. Уявляю, що отримається. Давайте пофантазируем разом. Только зробим гэта одразу после мультфильма. Добре. Ну что, будем месяц у календаря менять? Давайте. А який місяць подовжить літні канікули? Може, возьмем який-нибудь зимовий місяць? Студень чи лютий? Ой, бррр, это ж так холодно. До того ж веселые зимовые каникулы станут короче. Да и мерзнуть летом мне не вельми хочется. Тоді візьмемо який весновий місяць. Соковик, коли снег растає, и коли весновые каникулы у детей. Не, весновые каникулы покинь без змен. Тады возьмем красавик, коли самое веселое свято отзначают День смеху. Ні, ми вже призвичаїлися, що 1 красавіка завсёды розігруємо один одного і жартуємо. Да и скоротить весну, коли все расцветаем, мы не можем.
Ой, здається, я ведаю, як подовжить лето і без змінення у календарі. Насточка, розказуй хутчэй. Усё расскажу, только спочатку поглядим мультфильм. Ай, ну добра. Настя, говори, что ты придумала? Говорю, каб усё паспець падчас летніх канікул, трэба скласці падрабязны расклад кожнага дня. Я заўсёды так раблю. Можна запланаваць больш цікавых мерапрыемстваў кожны дзень. Сябры, хто-небудзь з вас так робіць? Чуеце? Многія нашы гледачы так робяць, і яны шмат паспяваюць. І кожны дзень запланаваць гульню з сябрамі. А мне падабаецца вывучаць якую-небудзь новую. Тады давайте зараз і вывучым. Я люблю такія гульні, дзе і паскакаць можна, і разам з тым розум патрэніраваць. Напрыклад, патрэніравацца ў вусным падліку. Навучыце мяне хутчэй. Тады давайте вучыцца разом. Всем привет! А сегодня мы приглашаем вас на чемпионат по классикам. Мы рассказали ребятам правила, и теперь их просто не оторвать. А вы уже знаете эту игру? Нет? Тогда смотрите и запоминайте, и вы все сразу поймете. Игровое поле чертится или мелом на асфальте, или палочкой на земле. Всего 10 клеток. У каждой свой номер. Еще рисуется земля, небо и вода. Главное орудие классиков – биток. Это круглая плоская баночка, наполненная песком. Итак, первая девочка начала игру. Но без привычки это сложно. Ступать или попадать с битком можно только на землю. И ни в коем случае на небо, воду или любую линию поля. А даешь ход сопернику. А вот и вторая участница вступает в игру. Посмотрим, как у нее все получится. Если игрок прошел без нарушений первый круг, он может бросать биток уже во вторую клетку, потом в третью и так далее, пока не дойдет до 10-й. Если игрок без проблем прошел все 10 клеток первого тура, победу праздновать рано, начинается второй. Его нужно пройти, сменив правую ногу на левую. Так труднее. Если пройдем и этот тур, играет, прыгая только уже на одной ноге, потом только на другой. И только после этих 4 туров определяется победитель всей игры. Аня, иди сюда! А вот и наша победительница! Поздравляю! А вы, ребята, остальные, не расстраивайтесь. У вас все еще впереди. Просто сегодня чуть-чуть не повезло. Ну как вам классики? Супер! Хотите еще раз? Да! Тогда мы идем играть! Скачем, отойдитесь, коли ласка, дайте Касі погулять. Скачем. Не, Кася, у класікі гуляють у двары. Ды весялей будзе, калі збярэцца вялікая кампанія. І давайте домовимся, что сёння вы як мага больш часу праведзяце на вуліцы. Толькі не забывайцеся на кепкі і капелюшы. І бацькоў папярэдзьце, дзе і з кім вы гуляеце. І вяртайцеся ў прызначаны час. І давайте домовимся про нашу наступную сустрэчу. А яна адбудзецца ў панядзелак зранку. У нашым добрараді!